Так, пан Павло питає, стяжка в панельці під плитку з підігрівом, дріт. Почав шукати звукоізоляційну вату або плиту і був в шоці з цим, то один квадратний метр виходить дорожче або так само, як плитка, чи є сенс, бо панелька. Ну, є сенс чи нема сенсу, це все ж таки вирішувати вам, тому що звукоізоляція, вона зменшує шум знизу, якщо внизу буде, ну, включать музику, буде гучно розмовляти, але також він зменшує шум від ваших кроків, зменшує ударний шум, і сусід знизу також не буде слухати вашу музику і ваші гучні розмови. Тобто це питання комфорту, биття морди один одному, таскання за чуби, ну і так далі. А може ви хочете познайомитися з сусідом знизу, я ж не знаю. Тому все ж таки норми, вони нормують звукоізоляцію перекриття, і вони пишуть так, що навіть самий мінімум – це захист від ударного шуму повинен бути. Але захист і від загального шуму – це в ваших інтересах. В вашій квартирі буде просто тихіше. Звісно, що шум буде також проходити по панелькам, і ви не будете мати 100% якості комфорту, але все ж таки значну частину ви зменшите. От, з приводу дорого-недорого, вибачте, друзі, нічого вам сказати не можу. Значить, у нас варіант такий. Або ми купуємо звукоізоляційну мінеральну вату 20-30 мм, вона дорожча звичайної, або ми використовуємо звичайну мінеральну вату 50 мм. Тобто, якщо у вас висота підлоги дозволяє покласти мінвату 50 мм, звичайну, можете використати її, не звукоізоляційну, а звичайну мінеральну вату під стяжки. Вона має високу щільність і спеціально для цього розрахована. 50 мм. Головне пройти по висоті.